Навіс для твердого палива збудували на подвір'ї обласного будинку дитини у місті Свалява за угорські кошти. Проект профінансований Міністерством зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Презентували урочисто, перерізали стрічки генеральний консул Угорщини у місті Ужгород та головний лікар закладу. Нам дуже відрадно, що завдяки ефективному використанню коштів вдалося зекономити певну суму, за яку змогли додатково закупити вкрай необхідне обладнання для будинку дитини. 120 офісних стільців, 50 дитячих стільчиків, 15 офісних столів та 20 пеленальних комодів. Таку гуманітарну допомогу отримав дитячий будинок на залишок коштів від будівництва навісу. Долучився до реалізації проекту і благодійний фонд. Знаю, яка ситуація з бюджетом, наскільки не вистачають кошти. А які є потреби для цих коштів? Я знаю, що з обласного бюджету ми не профінансуємо вирішення тих проблем, які є нагальні і основні, і можуть бути пріоритетними для цього закладу. Констатую, що Божий приказ любити своїх ближніх Угорщина і угорці виконують. Ці діточки, яким судьба так склалася, що вони виховуються без батьківської любові. То, що потребує кожна дитина і кожна людина, кожна душа, яка сюди на цей світ приходить, будуть виховуватися і жити тут в не гірших умовах, якби можливо жили, якби вони мали свої батьки. Понад сотня дітлахів до 4 років наразі виховуються у дитячому будинку і потребує особливої уваги та підтримки. Дитина в цей вік найбільш інтенсивно розвивається. За нею потрібний особливий догляд, як лікарський, так і сестринський, так і педагогічний. Крім цього особливого періоду розвитку дитини, вони ще не зрішивши перед небесами, вони вже отримали таку складну життєву ситуацію, що опинилися тут, відірвані від сім'ї. Слова подяки за підтримку дитячого будинку лунали від представників обласної, районної та міської влади. Проте найбільше вдячний за такі подарунки колектив закладу. Усім, хто долучився до реалізації проекту, урочисто вручили подяки. За ту саму необхідну допомогу, яка була надана, так вчасно, і яка була надана по тих всіх домовленостях, по яких ми договорилися були 28 листопада 2018 року. Навіс, який ми сьогодні будемо відкривати, більше оцінять, напевно, представники адміністративно-господарської частини, тому що їм буде легше з цим працювати, більше енергоефективно буде використовувати. Але більше всього оцінять і весь від усього колектива подяка за ті надані, за ті меблі надані, які ми змогли замінити, які вже були дуже довгий час і дуже в плачевному стані. Це вже другий проект, реалізований за підтримки угорської сторони. Наприкінці минулого року для безпечного перевезення дітей придбали мікроавтобус Volkswagen T6. Наступний крок – участь у фінансуванні заміни даху дитбудинку.